получилось, наверное, там индивидуально. Поле не позволяло там где-то обыграть, там мяч поскочит. Сложно было играть по такому полю, комбинировать. Но еще пропустили гол. Там моя вина, я не удержал игрока. И приношу свои извинения. Это бывает, с опытом оно приходит. Проаналізуємо, ми будемо далі готуватися. Вболівальники повернулися на трибуну сьогодні. Це плюс для нашої команди? Звісно, з ними живе футбол, ми для них граємо. І вони все здають все для цього. Тому їм огромне спасибо, що прийшли і підтримали команду. Ілюх, є така версія, що, можливо, Динамо вже було у Брюгге думками чи ні? Ні, ні. Ми готуємося до кожної гри. Ми знали, що буде складна гра по такому полю, по такій погоді. І там просматривали «Зорю» і не знали, що буде бой. Ну, звісно, не важливо, на якому місці зараз, тому що в нас ще багато ігор. Навіть якби ми зараз відставали, ми все одно б боролися до кінця і ми будемо виривати побіди ці, тому що нам це треба, ми цього хочемо, ми цього доб'ємося. Дякую, що знайшов сили поспілкуватися після матчу.